Забої, синці та десятки пошкоджених автівок Київ охопив бурулькопад. Через різку зміну температури із неочищених дерев і дахів падають брили льоду та снігу. Напередодні із забоями хребта і плеча госпіталізували жінку у Голосіївському районі. Кияни у мережі діляться світлинами потрощених автівок. У центрі медичної допомоги закликають, що треба бути обережними, адже вночі знову очікується зниження температури до мінусової.